Вантажний автомобіль «ГАЗ» під'їжджає до сміттєвих контейнерів за адресою Львівське шосе 55 обласного центру. Працівники спецкомунтрансу 10 ялинок вантажать у кузов авто. Є для того відведені місця, саме місця біля контейнерних майданчиків. В жодному разі не потрібно ялинку кидати в контейнера, оскільки в подальшому це загрожує тому, що контейнер буде переповнений, завдяки тому, що ялинка сама по собі має великий об'єм. Бажано, щоб ялинка була звільнена від всіх прикрас, не потрібно її обмотувати нитками, скотчем, тому що в подальшому працівники змушені цей скотч відділяти від самої ялинки, ялинка має бути чистою. Ялини відвозять на полігон твердих побутових відходів, де переробляють на щепу, каже Олександр Зімін. За словами майстра полігону Едуарда Дашевського, щепою від ялин палять у міській лазні та притулку для собак. З нового року, коли вже починається осипаються ялинки, люди починають їх масово викидувати, звозить машина нам сюди, на рубільну машину, переробляємо на щепу і використовуємо для опалення твердопалених кутлів. За словами Олександра Зіміна, до кінця січня 98% новорічних ялинок, котрі використовували хмельничани, перероблять на щепу. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.